Зняли ми нашу рибину. Це форель, не горбуша, як я вам казала, форель. 15 хвилин. Нам понадобилось при температурі 170 градусів. Чудова і смачна. І по ціні. Цей кусок форелі нам обійшовся в 130 гривень. Ці дві великі миски. Мойви нам обійшлися 120 гривень. Мойву ми не брали в супермаркеті копчену, а от форель ми брали. Такий кусочок можна взяти за 350 гривень. А звичайно, своє не зрівняти з тим, що готує хтось. Ми молось, не ми обгорка шелестить. Готуйте. Він любить смачно. На ничку у пітьмі, аби мовчали моралісти, аби лиш знав.